Великий переполох в Інтерполі. Спочатку президент організації опинився під арештом за корупцію, а потім до цього додався ще й гучний політичний скандал. Держави всерйоз обговорювали навіть зупинку членства в Інтерполі. Як вдалося владнати конфлікт, давайте подивимося. Інтерпол знову з головою. Цього тижня у спекотних Еміратах після не менш спекотних суперечок обрали нового очільника – Кім Чен Янга. Загалом президента Інтерполу обирають раз на 4 роки. Та в жовтні колишній керівник Мен Хун Вей сам став фігурантом кримінального скандалу. Це була історія гідна детективного сюжету. Президента пошукової міжнародної організації шукав мало не весь світ, бо він безслідно зник. Зрештою знайшовся на батьківщині в Китаї. Там Хун Вея звинуватили в корупції. Тож зненацька обезголовленому Інтерполу знадобився новий очільник. Кандидатів було двоє – Кім Чен Янг із Південної Кореї та Олександр Прокопчук із Росії. Такий спаринг одразу набув політичного підґрунтя. Ще до голосування низка держав, зокрема Україна, пригрозили виходом із організації, якщо росіянин стане біля керма. Захід був одноголосно проти Прокопчука, а в Сполучених Штатах сенатори навіть просили втрутитися Трампа. Мовляв, Кремль буде використовувати Інтерпол як засіб політичного тиску і переслідування опонентів. Тож, зрештою, із великим відривом переміг кореєць Кім Чен Янг. Утім, президент Інтерполу багато в чому посада символічна. Реальна влада у генерального секретаря. Цей пост обіймає німець Юрген Шток.